Законний день для всіх, значить, всі повинні діяти в Україні відповідно до вимог Конституції, законів України і відповідати. Якщо робота підривна Саакашвілі всередині країни фінансується бандою Януковича, за це має бути відповідальність. Крапка. Питання не обговорюється. Усі, ми розказуємо, що корупціонери повинні перед судом стояти, безумовно. Ми розказуємо, що злочинці повинні перед судом стояти, безумовно. Так, а в мене тоді питання, а чому не повинен перед судом відповідати Саакашвілі, якщо йому висунуті важкі звинувачення у фінансуванні за кордону, розвалу і диверсії проти України зсередини. Тому я не бачу, про що тут обговорювати. Закон один для всіх. Так нехай виконує закон. Чому злочинці, суспільство вимагає, щоб корупціонери, злочинці, російські диверсанти і так далі сиділи в тюрмі і відповідали за свої дії, а Саакашвілі виняток не повинен відповідати. Тому що його силою відбили. Вибачте, є докази, які вчора оприлюднив генеральний прокурор, що із Москви фінансується робота Саакашвілі. За гроші проривають державний кордон, за гроші захоплюють, влаштовують тут підрив середини країни, щоб банда Януковича повернулася сюди в Україну, щоб Путін взяв реванш. Спецслужби мають займатися, і закон, суд має працювати. І держава, українська держава повинна захищати інтереси свої. Саакашвілі зараз у наметовому містечку, не збирається він на допит. Ситуація дуже дивна. Чому його досі не затримали? Ситуація насправді не дивна. Саакашвілі демонструє зневагу до української конституції, українського закону. Якщо Саакашвілі ні в чому не винен, він повинен йти і доводити в суді свою невинність, як кожен громадянин України. Проти мене порушена кримінальна справа в травні місяці, на замовлення, я вважаю. Але, і вважаю, що незаконно була порушена, але при цьому я на допити хожу. Мою маму на допити викликали, моїх, кого там вважали за потрібне, викликали і всі ходили на допити. Чому Саакашвілі не повинен ходити на допити, коли йому пред'являється звинувачення у фінансуванні з Москви акцій? Це державна зрада. Це підривна діяльність проти України. І те, що Саакашвілі порушує український закон і Конституцію, зайве підтвердження цього. Крім того, древні казали, кому вигідно, дивися. Подивіться результати блокади Донбасу. Нам розказували, це дуже патріотично блокувати Донбас. А хто в результаті блокади отримав вигоду? Курченко, який отримав всі підприємства. Україна втратила 40 мільярдів гривень податків, 3 мільярди доларів валютної виручки, робочі місця для українців. Виграв Курченко. Той же Курченко сьогодні фінансує Саакашвілі. Канал Мураєва, News One, який піарить Саакашвілі, я надію, що News One зараз не відключує мій виступ, як відключив учора з парламентської трибуни. Бачите, яка демократія? Коли Ляшко виступає, канал Мураєва News One відключає виступи. Хочу нагадати глядачам каналу News One. Мураєв, власник каналу News One, у минулій Верховній Раді, після того, коли розвалилася група партії регіонів, знаєте, в яку групу входив? У групу Курченка. Хто забув? Мураєв, власник News One, який сьогодні зранку до вечора має ексклюзивні права на показ Саакашвілі, входив у групу Курченка. От вам і вся цепочка. Курченко, організатор блокади, в результаті якої захопив підприємства на Донбасі, наші українські. Курченко фінансує Саакашвілі. Курченко через Мураєва і News One організовує піар-супровід цих кремлівських заколотів. Це робота суду, робота закону, робота спецслужб припиняти будь-яку підривну діяльність проти України. Сьогодні Саакашвілі на гроші банди Януковича намагається підірвати Україну зсередини. Завдання держави – захистити українців. Не буде спокою, не буде стабільності, не буде економічного росту, не буде сильної України, коли в Україні буде хаос, беззаконня. І коли кремлівська агентура і ті, хто їх підтримує тут, будуть влаштовувати дебоші. Ми хочемо, щоб в українців була робота, ми хочемо, щоб в українців була висока зарплата, ми хочемо, щоб Україна була економічно потужна, для цього має працювати закон, порядок залізний і конституція. Якщо в нас безпреділ, якщо в нас хаос, якщо в нас анархія, не буде економічного росту, не буде подолання бідності,
не буде зростання доходів українців, не буде щасливого життя для кожного українця. Те, що робить сьогодні Саакашвілі на гроші Москви, це антиукраїнська діяльність, в результаті якої кожен українець страждає. Вважаєте, як правильно зараз діяти правоохоронним органам? Їм треба якось, не знаю, барикади ці знімати чи не чіпати людей? Що треба робити? Правоохоронні органи повинні діяти відповідно до закону. Є закон, є конституція, кожен... Як, можете пояснити? Бо всі кажуть відповідно до закону і не пояснюють, як. Я не слідчий, не прокурор. Якщо людина винувати... Тому я кажу, є закон. Якщо людина вчиняє злочин, вона має відповідати. Не повинно бути індульгенції ні для кого, не повинно бути ніяких винятків ні для Ляшка, ні для Порошенка, ні для Саакашвілі. Вчинив злочин, іди в суд і відповідай. І кожен, хто в Україні, повинен поважати закон український і українську конституцію. І Ляшко, і Порошенко, і Саакашвілі. Сьогодні Саакашвілі топчеться по закону, топчеться по конституції, топчеться по українській державі. Це дискредитація української держави, це показує її неміч, неспроможність, і відповідальність за це несе влада, яка розгорнула весь цей хаос, яка привела сюди оці кремлівські консерви. Дякую. Пізніше. Почули ми ще на Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради.